ще, що для Закарпаття характерно, що невеликий край за площу, тим більше, що много ліси займають, такого, що де людям жити, це не дуже много міста було. Або часто одна й та же пісня з одними словами, зовсім друга мелодія, зовсім се співала. Наприклад, як тут Ужгород, Березний, деяк люди жили, то є природний, нормальний процес. Наприклад, перелаз, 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 от сусіда до нас, сусідський легіню, чом не ходиш до нас. А на Іршавщині, там, де моя бабка і тітка, там конкретно інакше було. Перелаз, перелаз, от сусіда до нас, сусідський легіню, чом не ходиш до нас, сусідський легіню, чом не ходиш до нас. Зовсім. А слова і далі йдуть і там єднакі. Ну, люди собі там так поїли собі, а там так поїли. Ну, ніхто із-за того нігде не робив якусь біду, співали собі люди, та співали. Прийшли туди на свадьбу, там слухали, як співають. Прийшли туди. На той час і дотепер ще десь такі заходи, як свадьба, то було не просто як свадьба, що дійсно таїнство брака, люди зайшли, а то ще був якийсь культурна, я би сповіла таким научним словом, дифузія. Взаємопроникнення молекул, як дифузія, пам'ятав зі школи. А там то чули. Комусь це щось полюбило, когось не затямив, а когось затямив. А то ті туди йшли, пак як, свадьба верталася, то ті туди йшли, а ті сюди. І то було таке, що люди дотепер споминають, коли був на таких свадьбах, кілько люди знали пісень, що носили без нот, без нічого, але там кожна пісня мала не 3 куплети, а много. Раз то ті, що обрядові, то обрядові, а пак просто сиділи за столом, яку зачав, так далі співали. І то було нормально. То було нормально, і коли приїжджав десь іздалеку, то дуже се чудували уж кілько всяких пісень, і як то люди знають. Не просто, що пісні то знає, бо то всі люди, прийшло на свадьбу 200 чоловік, значить усі 200 їх знали. То було дуже інтересно.